Вітаю, з вами телеканал «Відкритий». Як завжди, о цій порі новини. Для вас працює Валерія Майна і про головні події понеділка далі у випуску. Кинула на призволяще. У Кривому Розі жінка залишила своїх 9 дітей під стінами міськради. Горе-матір, яка вагітна вже 10-ю дитиною, пояснила – не може прогодувати дітей. На черзі музейна. У Дніпрі будують найглибшу станцію метрополітену. Двометрова картина. У Дніпрі до Дня сільгосппрацівників презентували найбільше в Україні полотно із зерна. Каструля борщу. Дніпровський кондитер випік незвичний торт в українському стилі. Про це та інше більш детально. Держава їх прогодує. У Кривому Розі матір залишила 9 дітей під будівлею міськради. Жінка виправдовується, пішла на це через складні життєві обставини. Хотіла віддати до притулку, але служба у справах дітей повідомила, мовляв, місць немає. Тож іншого виходу жінка не знайшла. Разом з тим вона наразі вагітна 10-ю дитиною. Як розвивалися події, де наразі діти та що загрожує матері Зозулі у нашому наступному сюжеті. Все, я пошел. И мать решила оставить детей? Она не решила. А как? Сели с детьми, поговорили. И? Дети просто сами приняли решение. Уехать от родителей? Нет, вы не поймете. Так виправдовує свою цивільну дружину Віталій. 15 листопада 34-річна жінка лишила своїх 9 дітей просто неба біля Криворізької мерії з речами та свідоцтвами про народження. А від самої горе-матері і слід загув. Чиновники викликали поліцію та медиків. Дітей оглянули і відправили до реабілітаційного центру. Діти дуже хороші, діти виховані, вони прив'язані до мами. Наразі емоційний стан у дітей стабільний. Так, звичайно, напруженість, звичайно, занепокоєння щодо свого майбутнього. Вони, знаєте, такі діти за характером, вони дуже такі тендітні, вони спокійні. Наймолодшій дитині 3 рочки, найстаршій – 16. Як з'ясувалося, діти тут вже не вперше. 3 роки тому в їхньої матері вже були складнощі в житті. Через це малеча рік мешкала в реабілітаційному центрі. Мама приходила до закладу, ми з нею спілкувалися, вона принесла дітям гостинці. Вона сказала, що вона їх обов'язково забере, як тільки вирішить усі свої, як ми кажемо, дорослі питання. А от до міської служби у справах дітей мати ніколи не зверталась. Там обіцяють взяти родину під супровід та якнайшвидше надати допомогу. Житло вона те тут продала, протягом іншого житла вона не купила і почала їздити по всьому місту, то там наймати житло. Потім виїхала вона з нашого міста, поїхала до Херсонської області, після чого нам стало відомо, що вона приїхала до Широківського району. І вже безпосередньо Широківського району сюди привезла дітей, як нам повідомили самі діти. А це вже селище міського типу Широке, за 35 кілометрів від Кривого Рогу. Саме звідси під стіни установи мати і привезла синів та дочок. Наприкінці жовтня жінка прийшла до соцзахисту селища, аби оформити виплати. Отримала необхідні документи і більше до відділу не поверталася. Вона сказала, що в неї 4 від одного, 5 від іншого. Получає вона на 2 старших діток від першого шлюбу. На оцих 5 послідуючих вона не отримує, тому що вона з ним ще заміжня, вона не може отримувати аліменти. Вона і через 3 місяці вона зможе чи подати в суд, чи через 3 місяці буде суд. У службі соцзахисту Широкого розповіли, жінка, за її словами, на етапі розлучення з батьком 5 своїх дітей, з яким раніше мешкала в Херсонській області. Там певний час і отримувала соціальну допомогу. Зараз, аби поновити виплати, насамперед має переоформити документи, а ще уладнати справу з поліцією. За фактом невиконання батьківських обов'язків правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Теперішній час в рамках даного кримінального провадження триває досудове розслідування. А також раніше відносно жінки вже складалися адміністративні протоколи, передбачені статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Максимальне покарання, яке може чекати на матір Зозулю – 5 років позбавлення волі. До з'ясування всіх обставин діти перебуватимуть в Центрі соціально-психологічної реабілітації Кривого Рогу. Однак там вони проживуть лише 9 місяців. Якщо матір осудять, у дітей буде вибір – або дитбудинок, або прийомна родина. Причому хлопців та дівчат не можуть розлучити, мають забрати усіх 9 разом. Дар'я Пшенична, Роман Вишинов, Open News, телеканал «Відкритий».
Понад 7 тисяч нових ковід-хворих в Україні за минулу добу. Ушпиталили 2,5 тисячі пацієнтів. Від ускладнень корони померли 326 людей. У той час здолали недугу понад 10 тисяч українців. Найбільше випадків, окрім Дніпропетровщини, у Миколаївській, Запорізькій та Донецькій областях. Наш регіон за минулу добу – антилідер за кількістю хворих – плюс 864. Померли 59 людей. Разом з тим, уже майже 2,082 мільйони людей на Дніпропетровщині вакцинувались. Обидві дози отримали понад 907 тисяч людей. З кримінальної сходки до відділу поліції. У Дніпрі затримали організоване злочинне угруповання. Ділки зустрілися в одному з ресторанів міста, розмова не склалася, ймовірно, не поділили зони впливу. Виник конфлікт і заговорила зброя. Тим часом поліція влаштувала спецоперацію, долучили співробітників полку особливого призначення. Правоохоронці перекрили всі входи-виходи ресторану. Коли потрапили всередину, то побачили переляканих співробітників за. Та пораненого чоловіка на підлозі. Його під конвоєм супроводили до лікарні. Інших учасників стрілянини затримали. Відкрито кілька кримінальних проваджень. Всі затримані, причетні до ряду майнових злочинів, а саме вимагання, озброєні розбійні напади, квартирні крадіжки та позбавлення волі з метою вимагання неіснуючих боргів. Після затримання учасників події за місцями їх мешкання ми провели 10 обшуків, в ході яких вилучили речові докази попередніх раніше вчинених злочинів та наркотики. У Дніпрі триває будівництво метрополітену. Станція Театральна вже на фініші, на черзі музейна. Вона найглибша, знаходиться на глибині 72 метри. Там вже кілька тижнів кипить робота на всіх чотирьох стволах. Станція складається із двох частин – платформна та вестибюль. Закінчити всі роботи на станції музейна будівельники планують до 2024 року. Уже строители зашли на территорию станции с восточной стороны и сейчас идут на уровне блока технических помещений. То есть самого центрального зала станции еще пока что нет. Пока что они сейчас идут на территории, вот именно где будут технические помещения. А со стороны 15 БИС, это ствол, который напротив атриума, там тоже уже вплотную подходят к станции. И буквально через месяц-два, я думаю, уже начнут заходить на территорию станции с западной стороны. То есть 16 БИС и 15 БИС будут строить станцию с двух сторон. Найбільша картина із зерна – 2 метри. У Дніпрі новий рекорд. Зафіксували його під час регіонального форуму «Агробізінвест-2021». На ньому громади презентували свої стартапи, розказали про досягнення, нагородили і кращих аграріїв, а також провели виставку сільськогосподарської продукції. Усе до Дня працівників сільського господарства. Більше у сюжеті. Щоб лежали на столі, поляниці не валі! Печені поросята, пиріжки, м'ясо, сир, запіканки та млинці. А ще наливки та тістечка, овочі, фрукти. На сільськогосподарській виставці у Дніпрі – усе, чим багаті громади регіону. Відвідувачам смакує. Мед видели, брынзу пробовали. В общем, здесь все ходили, везде смотрели, везде все классно. Передать словами невозможно. Ой, Богу, не дачи, свята Марія, так и гарный розлей, як и я хотіла. Ми спробували поєднати свято з бізнес-заходом. Сьогодні ми будемо святкувати і відзначати на кращих аграріїв. Також будемо розмовляти про проблеми, перспективи розвитку агрогалузі. На форумі працівники сільських господарств Дніпропетровщини – фермери. Серед них і Віктор Дубовик пишається здобутками. Ми зібрали 69 центнер пшениці на круг і зібрали більше 30 центнер соняшнику. Тому гроші є, з людьми розрахувалися, святом поздоровили всіх. З Днем робітника сільського господарства.
А тепер адміністрація обласна влаштувала нам свято тут. А Олександр Негода презентує сільгосптехніку, яку виготовляє його підприємство у Жовтих Водах. Це зернопогрузчик «Булат-120». Продуктивність його 100 тонн на годину зерна. Для загрузки зерна на автомобілі. Також ми виробляємо ґрунтообробну техніку, і деякі там вузли, агрегати для сільського господарства. Загалом тут десятки представників сільських господарств Дніпропетровщини. Усі вони цьогоріч рекордно потрудилися, говорить директор Інституту зернових культур Владислав Черчель. Дніпропетровщина стільки ніколи не збирала. Значить, ми зібрали практично 5 мільйонів тонн зерна, там 4800 з невеличким. Зібрали понад 2 мільйона 450 тонн озимої пшениці. Ми зібрали практично 1,5 мільйона кукурудзи і з урожайністю 47 центнерів з гектару. Це дуже велика урожайність. Під час свята презентували і національний рекорд – найбільшу картину із зерна. Її виготовили учні та працівники Західно-Дніпровського центру профтехосвіти. 10 людей трудилися майже місяць. На зерняному полотні 7 районів Дніпропетровщини. Вони викладені із пшениці, жита, вівса, ячменю, гороху, чечевиці. Обралися так, допустимо, Павлоградський регіон. Це більше, він як угольна промисловість, ми от більше темненький зробили. Центр Дніпропетровської області вирощує пшеницю, ячмінь, жито. Ми зробили більш такі культури, додали. Так старалися по районам, по тих культурах, які більше спеціалізуються. На форумі нагородили найкращих працівників сільського господарства. Серед них фермер Новомосковського району Валерій Мішин. Він фермерує вже майже 30 років. Починали з малого, з 4 гектар землі. Зараз у нас трошки більше 1000 гектар землі. Дуже люблю свою роботу. Чому? Тому що це спосіб життя. Мій особистий спосіб життя. Це спосіб життя моєї родини. Загалом отримали відзнаки майже півсотні аграріїв області. Галина Ізмайлова, OpenNews, телеканал «Відкритий». Друге життя речей. З початку нульових модна індустрія зросла майже вдвічі, а покупці збільшили попит на одяг вполовину. При цьому люди носять його у 2 рази коротший термін. Майже в кожного вдома багато непотребу. Найчастіше його викидають чи віддають молодшим братам і сестрам. Та що робити, коли шафа переповнена, а викидати на смітник рука не піднімається? Анастасія Вільхова розбиралася. Тепла куртка і зимові черевики, які вже ніхто не носить. Вицвілі сукні і розпаровані шкарпетки. Нерідко у шафах лежать речі, які більше не потрібні, з яких ми виросли або вже не до душі. Щоб не відправляти одяг на звалище, для нього є більш вдале використання. Вживані речі приймають соціальні служби та доброчинні організації. Одна з таких – Червоний Хрест. В рамках гуманітарної освіти ми надаємо речі, які були у вжитку. Речі приймаємо чисті, які люди можуть вдягнути і піти. Олександр – один з тих, хто потребує допомоги. Чоловік наразі на пробації. Це випробувальний термін для засуджених. Один із етапів – соціалізація у суспільстві. А оскільки грошей сьогодні в нього небагато, а серед речей у Червоному Хресті є пристойні, то можна вибрати щось, каже чоловік. Благодаря вашій службі, мені є що носити зиму. Так мені одягнути нічого, так я прийшов, у мене Красний Хрест діло був. Я можу почувати себе повноцінним чоловіком. Таких, як Олександр, у Дніпрі до 200. Та цифра постійно змінюється, кажуть в центрах пробації. Чистих, гарних речей в людей зазвичай обмаль, а Червоний Хрест – справжнє спасіння для тих, хто вирішив стати на добрий шлях. Ми направляємо до Червоного Хреста і дуже співпрацюємо і вдячні за надання допомоги в якості теплого одягу, теплих речей, і не тільки теплих речей, всесезонних речей, тому що ми постійно перенаправляємо своїх суб'єктів, якщо є потреба в наданні одягу. Та віддавати речі на благодійність – це півсправи. Ще в 2019 році, коли ООН оголосила початок всепланетної надзвичайної екологічної ситуації, стало зрозуміло – комфортний і безтурботний рівень життя, до якого ми звикли, під загрозою. Модна індустрія за забрудненням планети знаходиться на 2-му місці після нафтової промисловості. 4% усіх відходів землі – це текстиль, а рівень споживання одягу та взуття тільки зростає. Олександра усвідомила це у 2018 році і з того часу вибрала для себе шлях Zero Waste, у перекладі – нуль відходів. Я зрозуміла, що при мінімізації, отак от, мінімізувати сміття в своєму житті, це, мабуть, трохи як шлях боротьби з депресією. Тобто, в принципі,
це значно покращує настрій, усвідомлення, що ти після себе залишаєш менше. Більшість одягу Олександра носить вже не перший рік. До купівлі речей жінка підходить із розумом. Цим штанням теж десь, мабуть, з 2010 року. Вельвет теж живучий матеріал. Лижна курточка у мене десь з 15-го. Якщо якісь є що відремонтувати, це теж можна просто здавати в ремонт, не обов'язково купувати нову. Рукавичкам прям дуже багато, мабуть, з 2008-го в мене року, і мені вони дуже подобаються. І взагалі це запорука носити весь речі довго, це купувати такі, просто в які закохуєшся, з якими не хочеш розставатись. Екологічний рух з кожним днем все більше в тренді. Так, влітку всесвітньо відомий бренд Kanye West Easy представив колаборацію, де головною стала модель куртки із переробленого нейлона. H&M приймає речі на переробку для виготовлення нового одягу із тваринної сировини, а бренд Converse створює кеди з перероблених пластикових пляшок. Та не тільки бренди вітають екологічний рух. Світові зірки насураються вийти на червону доріжку у старих сукнях, а Анджеліна Джолі навіть вбирає у свої вбрання і власних дітей. Анастасія Вільхова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі стартувала щорічна традиційна акція «Миколай про тебе не забуде». Місія проєкту – привітати із Днем Святого Миколая дітей, чиї родини опинилися у скрутній ситуації. Пункти збору подарунків уже почали роботу. Туди можна приносити іграшки, солодощі, канцелярське приладдя і, звичайно, тепло своєї душі. Перевтілитися у доброго чаклуна та подарувати диво може кожен. Як долучитися до доброї акції у студії «Відкритого» розкаже Ніна Кондрікова, організатор акції «Миколай про тебе не забуде» у Дніпрі. Вітаю, Ніна. Доброго дня. Тож, розкажіть, будь ласка, у чому суть акції і що вас надихнуло на неї? Ця акція в нас запозичена нами у Львові. Вона покликана дійсно принести не лише подарунки, а насамперед віру у диво тим дітям, які перебувають з тих або інших причин у скрутній ситуації. Вона покликана дійсно зробити якийсь такий обмін енергіями між волонтерами, між благодійниками і саме цими дітьми. Вона добра, вона чарівна, вона допомагає не лише цим дітям, вона допомагає нам всім повірити в те, що благодійність, навіть у ці важкі часи, в яких ми зараз перебуваємо, вона живе і вона має значення. А як ви обираєте дітей, до яких прийде помічник Святого Миколая? Зазвичай нам такі списки надають школи. Але дуже часто містяни самі долучаються, телефонують нам і повідомляють про те, що у них по сусідству живуть ті чи інші люди, яким дуже потрібні ці подарунки. А хто і як може долучитися до акції і скільки було охочих торік? До акції може долучитися взагалі будь-хто охоче. Є багато способів. По-перше, можна стати уособленням Святого Миколая і принести подарунок на фабрику для того, щоб ми потім цей подарунок передали дитині. По-друге, якщо немає такої можливості або ж хочеться більше долучитися до акції, можна стати волонтером. Волонтери у нас працюють майже скрізь. Вони допомагають створювати на канцелярії Святого Миколая різні подарунки. Вони допомагають ці подарунки запаковувати у подарункові набори для кожної дитини, тому що ми особисто кожній дитині пакуємо, враховуючи вік, стать та деякі уподобання. А скільки було охочих торік? Торік у нас було близько сотні волонтерів та близько 50 водіїв до нас долучилися. Сподіваємося, що цього року буде більше, тому що не покрили ми, нам трошки важкувато було минулого року з цією кількістю, тому потребуємо зараз більшої кількості волонтерів. А Святий Миколай збирає подарунки для дітей вже не перший рік. Скільки дітей привітали торік і які очікування на 2021 рік? Торік ми привітали 2063 дитини. Цього року сподіваємося привітати не менше, тому що якби з року в рік ми вітаємо тих самих діток, вони нас чекають, вони виглядають нас у вікна, вони часто не лягають спати у цей період, поки не дочекаються наших волонтерів. Про це нам повідомляють батьки і вже там питають, де ви, коли приїдете. Тому сподіваємося цього року теж не менше 2000 дітей привітати. Ніно, а яка найбільша потреба акції саме цього року?
Цього року ми дуже потребуємо, по-перше, приміщення. Цього року нам потрібно приміщення під фабрику Святого Миколая, бо минулорічне приміщення не готові нас прийняти. І ми потребуємо великого, просторого, опалюваного приміщення буквально на 3 тижні, в момент, коли ми пакуємо подаруночки. Ну і, звісно, безпосередньо самі подарунки. Завжди є потреба в подарунках, завжди виникають моменти, коли подарунки дуже дефіцитні, і вони закінчуються на фабриці Святого Миколая, тоді ми кидаємо екстрений клич. Дуже хотілося б, щоб цього року, можливо, не було такої ситуації, подарунки всі були завчасно. Для цього нам потрібно, щоб до нас долучалися нові організації, які готові зібрати подарунки у себе. І для цього нам потрібно, щоб кожен містянин, бажаючий, мав можливість принести подарунок у пункт збору цих подарунків. Цих пунктів збору у нас по місту дуже багато. Вже на даний момент їх близько 10, буде ще більше. Долучаються різноманітні організації. От саме у вас на телеканалі «Відкритому» теж ми відкрили один пункт збору. Всі ці пункти збору можна переглянути у нашій сторінці на Фейсбуці, у нас на сайті і на нашій сторінці в Інстаграмі. Тож, дякую, Ніно, що завітали до студії «Відкритого», і нехай коло прихильників вашої доброї справи тільки шириться. А я нагадаю, що сьогодні у нас у студії була координаторка ініціативи «Миколай про тебе не забуде» Ніна Кондрікова. Якщо вам близькі такі добрі справи, приєднуйтеся. Пункт збору подарунків і на телеканалі «Відкритий». Солодкий борщ. Дніпровський кондитер Дмитро Никифоренко випікає незвичайні торти у вигляді органа, космічного корабля, дракона і навіть сала. Втім, знаменитим став завдяки торту у вигляді каструлі з борщем, з черпаком, кришкою, хлібиною, чесником і цибулею. Як кондитер створює свої шедеври і з чого все почалося, знає наша Галина Ізмайлова. Ні секретів. І наоборот, я вважаю, що всі мої секрети, звісно, знати ніхто не повинен. Тільки ті, кому я довіряю, наприклад. Дмитро Никифоренко пече торти понад 10 років. За освітою він повар та еколог. Проте, говорить, працював і охоронцем, і на будівництві. Бо куховарити було невигідно. Потім у нього з'явився син, і вони з дружиною спекли на його день народження торт і виклали в інтернет. Друзям він сподобався. Відтоді й пішли замовлення. Перші роки, мабуть, я боявся взагалі їх безумно робити, особливо, коли були тяжкі закази. Я, вірите, коли було особливо 2 закази рядышком, я садився в розтіреності і плакав. Та з часом, каже, і досвідом досяг майстерності та упевненості. Відтоді на пік говорить не 1000 тортів. Зізнається, не кожен кондитер зможе робити такі солодкі витвори мистецтва. Втім, переконаний, це не лише дар чи талант. Це безумно тяжкий труд. Устаєш, руки болять, постійно кості болять. Наверное, приравнювалися к тим же самим сталеварам, які там тягають сталь і все остальное виливають, тому що це безумно тяжело. Із 1000 тортів Дмитра Никифоренка прославила його саме каструля борщу. Фото з нею облетіло інтернет. Кондитеру почали телефонувати журналісти, а клієнти – робити більш складні замовлення. Говорить, каструля з мастики, так само, як і хлібина, сало і часник. Все їстівне й робив власноруч, як і всі фігурки та елементи на інших шедеврах. Ідея не моя. Ідея клієнта, який заказав мені цей торт. Ця внучка заказувала для бабусі, для своєї любимої тортик. Вона мене попросила: «Діма, от хочу от щось от таке. От. От щоб там хліб лежав, лук лежав, чеснок, от, кастрюля з борщом, обов'язково віженки, щоб були нарисовані». У бабушек у всіх же ж були кастрюльки білі, це з вишенками. Як виявилося, це вже не перша солодка каструля Дмитра Никифоренка. В прошлом году делала торт для своего дедушки, он у нее сибиряк. Мы делали кастрюлю с пельменями. Тоже открывалась крышка алюминиевая, здоровая кастрюля, полностью налепленная пельменей. Тоже черпак не торчав. Дмитро Никифоренко зізнається, не розуміє, чому таке враження справив саме торт борщ. Вважає, у нього є й більш складні та кращі роботи. Це і торт яхта, і космічний корабель, і торт орган. Це я робив для заслуженої органістки України. Вона в нашому органному залі працює. І її супруг заказав мені торт такий. Ми робили великий орган, такий здоровенний. Нині Дмитро робить
торт-сало. За кілограм своїх шедеврів Дмитро Никифоренко править від 450 до 600 гривень. Тут, на домашній невеликій кухні, Дмитро самотужки щотижня робить по кілька шедеврів, у які вкладає душу. Галина Ізмайлова, Олександр Вернигоров, OpenNews, телеканал «Відкритий». Це всі новини на цю годину. Ще більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим та нехай все буде добре!